Михаль Семенко. Бажання. Чому не можна перевернути світ? Щоб поставити все догори ногами. Це було б краще по-своєму перетворити. А то тільки ходиш, розводячи руками. Але хто мені заперечить перевернути світ? Місяця стягнуть і дати березові гроші. Зорі віддати дітям, хай граються. Барви, що кричать весню, служниці мощі. Хай б одягла на себе всі оті розкоші. Тоді б, певно, Петька покохав її, скільки б було сили. А то ходиш цим балаганом, що звуть природа. Їм молиш, охоч би вже тебе чорти схопили.